Я просто розчарований тим, що парламент вже в третій чи в четвертий раз не голосує два закони по покращенню рейтингу України Doing Business in Ukraine. Тобто ми фактично вже зараз, за того, що парламент не підтримав декілька раз наші ініціативи, втратили 30 пунктів в покращенні інвестиційної привабливості України. 30 пунктів. В минулому році ми покращили цей рейтинг на 16 пунктів. В цьому році у нас була можливість додатково покращити на 30 пунктів, але у зв'язку з тим, що аналіз буде проводитися станом на травень місяць і парламент не підтримав наші ініціативи, ми втратили цю можливість. Ну і це просто неприйнятно. І мотивації, чому це не проголосовано, немає жодної. Ні економічної, ні політичної.